Народний рух. І телефоном до нас включається ще один народний депутат, позафракційний Юрій Дерев'янко, представник партії «Воля». Добрий вечір, ви нас чуєте, пане Юрію, так? Дуже вас добре чую, добрий день. Значить, я хотів перед тим, як поставити вам запитання, процитувати ще одного представника парламенту українського, члена фракції БПП Мустафу Найєма, що він написав, значить, в себе на Фейсбук теж, цитата: «Якщо я правильно все розумію, Петро Порошенко схиляється до підписання законопроекту, мається на увазі зміни до закону про декларування. Це червона лінія, яку, як мені здається, глава держави не відчуває і не розуміє. Підписання поданого законопроекту без внесення невідкладних змін і гарантій його прийняття в залі стане початком війни з громадянським суспільством. Якщо президент не почує, ця війна буде розв'язана, звинувачувати в ній будуть особисто Петра Олексійовича, і політичні втрати будуть теж лише його». Ваше ставлення до такої позиції, чи справді почнеться війна президента і громадянського суспільства, і втрати понесе дуже великі саме Петро Олексійович? Вам слово. Ви знаєте, я вважаю, що цю червону лінію вже він перетнув, президент, і насправді те, що був проголосований закон з тими поправками, які охопили власне представників громадських організацій, і також їхніх субпідрядників, і також тих, хто залучається до боротьби з корупцією, тих, хто бере участь у будь-яких акціях боротьби з корупцією. Насправді, оце вже є тим тою червоною лінією, за яку президент зайшов. Чому президент? Тому що саме з адміністрації президента були вказівки, щоб БПП і Опоблок, і Відродження, і Воля народу голосували за цей абсурд. От. Я не голосував за ці поправки неадекватні, і також в цілому за цей закон саме з цими поправками неадекватними. От. І я вважаю, що це вже сталося. Президент зараз не може не підписати цей закон і його ветувати, тому що в нас залишилося кілька лічені дні до початку електронного декларування, до фіналу, до закінчення електронного декларування усіма військовослужбовцями. І цей законопроект звільняє військовослужбовців від електронного декларування рядових і молодших офіцерів, і молодших, молодший склад офіцерський. От. І це правильно. От. Але чому тут спекуляція? Чому тут якраз проблема? Тому що президент під виглядом хорошої ідеї взяв і засунув деякі норми, які є якраз таким дуже жорстким наїздом на представників громадянського суспільства і бізнесу, який сьогодні співпрацює з ними, от, в частині тій, про які я сказав. От, тому, власне, це не дозволить президенту сьогодні накласти вето, от, і, в принципі, правильно. Але, враховуючи те, що до 1 травня, як мінімум, відтерміновується подання декларації тим, хто подають вперше, то ми будемо мати місяць часу для того, щоб це негайно виправити. І президент у хитрій і такій манері, і притаманні йому, зараз начебто хоче очолити цей процес, що він прийде на зустріч і буде робочі групи там певні які створювати, і буде намагатися зараз ініціювати саме внесення змін, щоб повилучати ті всі норми, які стосуються власне тих організацій, які працюють з донорами, які отримують допомогу і все інше. Пане Юрію, ну от Павло Кишкар не зовсім з вами погоджується, пане Павло. Та ні, я просто думаю, що можна звільнити людей від кримінальної чи якої відповідальності за неподання декларації. Це не є проблема, я думаю, більш глибша, а підписати, не підписати, не знаю. Це рішення дійсно буде президента. Чи варто йому заходити в конфлікт з громадянським суспільством? Звичайно, що ні. І Цегулко, і люди, які є радниками, в нього це чудово розуміють. Я думаю, що вони після хорошої аналітики вийдуть з цієї ситуації з добрим обличчям. Пане Юрію, ну а вам знайома, да, оця інформація остання від Цегулка, що значить, за пропозицією президента сторони, він зустрічався сьогодні з громадськими активістами щодо змін закону до е-декларування, принаймні от на фото тут Віталій Шабунін, Ярослав Юрчишин, Віктор Таран і Ольга Айвазовська. І сторони домовилися, пише Цегулка, створити робочу групу за участі представників громадських організацій, народних депутатів і представників АП з метою опрацювання узгоджених змін до цього закону. А як довго може ця група працювати? Я власне про це говорю, що президент підпише цей законопроект, опублікує, створить робочу групу, і до моменту початку, тобто збігання цього терміну подачі декларації, вони виведуть цих активістів, ті громадські організації, керівників громадських організацій, які не входять, швидше за все, які не входять в склад всяких комісій, будуть їх виводити з-під дії цього закону. Але цей закон, так, він буде підписаний. От, тому що, якщо не колега говорить про те, що потім можна ще якісь окремі закони приймати, щоб когось виводити з-під кримінальної відповідальності, а це десятки тисяч військових
проти всіх інших, то я не думаю, що це хороший крок, тому що закон не має зворотньої сили. Можна прописати в законі, щоб він мав зворотню силу. А якщо не подали декларації вчасно, то по суті вже порушили закон. Тому є в цьому проблема. Да, пане Юрій, я хотів ще залишатися на зв'язку. Хотів разом з трьох з вами, в чотирьох нашої групи маленької, обговорити ще одну тему, яка не стосується вже е-декларування, а стосується нового складу ЦВК. Тема така важлива і актуальна, як писали в темниках Медведчука. Сьогодні Михайло Охендовський, людина, яку, значить, підозрюють в тому, що він брав там гроші з амбарної книги регіоналів, начебто його підписи там стоять, які під слідством зараз знаходяться, але разом з тим продовжує, я так розумію, фактично очолювати ЦВК, дав невеличкий коментар для журналістів. Він вважає, висловив припущення, що парламент таки зможе незабаром оновити склад ЦВК і навіть закликав депутатів пришвидшити процес, адже термін повноважень нинішнього складу давно збіг. Давайте слухати Михайла Охендовського, пряма мова. Я сподіваюся, що від майже вже трирічного анонсування швидкого вирішення цієї проблеми парламент зможе перейти, ну, принаймні, в 2017 році, в 2018 до прийняття конкретних рішень. Я не думаю, що мені буде доречно і правильно коментувати або обговорювати ті кандидатури, які внесені до складу Центральної виборчої комісії президентом України. Я думаю, що Верховна Рада України, як той орган, який Конституцією наділений повноваженнями щодо вирішення цього питання, повинна все ж таки знайти консенсус між усіма представленими там політичними силами, депутатськими фракціями, депутатськими групами і якнайшвидше вирішити проблему призначення нових членів Центральної виборчої комісії замість тих членів, повноваження яких формально вже завершились, але є неприпиненими до цього часу. Абсолютно легітимний цей склад Центральної виборчої комісії, його легітимність ніким юридично обґрунтовано ніколи не ставилось під сумнів. Я вже сказав, що з юридичної точки зору 7-річний строк повноважень членів комісії завершився, але повноваження членів комісії, строк повноважень яких завершився в передбачений Конституцією України спосіб, до цього часу ще не припинені. Тому у цього складу Центральної виборчої комісії немає жодної іншої альтернативи, як продовжувати виконувати свої обов'язки. Ну і нагадаю, в одному з нещодавніх інтерв'ю Михайло Охендовський порівняв себе та інших членів ЦВК, в яких вже давно вичерпаний термін їхніх повноважень, з рабами лампи, які хотіли б, як той джин, з цієї лампи вийти, але їм не дозволяє їхній господар, який не відкупорює, значить, не відкорковує цю пляшку. А ви як думаєте, пане Павле? От я просто згадую, позаминулий понеділок, рівно два тижні тому, Андрій Парубій, голова Верховної Ради, говорив на Погоджувальній Раді, що він дуже сподівається, що вже позаминулого тижня будуть узгоджені кандидатури, а минулого тижня буде проголосовано новий склад ЦВК. Два тижні минулий сесійний і минулий, позаминулий, нічого не зрушилося. Ось тепер Охендовський знову звинувачує парламент. Цю цитату можна брати тоді, коли ще головував у Верховній Раді Гройсман, і я думаю, що текст буде приблизно однаковий. Насправді, немає політичної волі лише в адміністрації президента. Я впевнений на 100%, що порозуміння в Верховній Раді, бо видається зі слів пана Михайла, що саме Верховна Рада не допрацьовує і не хоче змінити. Він правий, бо ви не подаєте президенту кандидатури. Є узгоджені кандидатури? Немає, наскільки я розумію. Ну, там же частина президентських. Частина, свою частину, я маю. Ну, власне, не залежить від того, але Верховна Рада, маючи на те бажання президента і бажання політичних сил основних, в обов'язковому порядку якнайшвидше розгляне і проголосує і підтримує такі кандидатури. Олександр, від вашої фракції є узгоджена кандидатура? Да. Ми від нашої фракції, ми вже подали тоді Євгена Радченка, він якраз нам, коли почався цей процес, ми якраз питали громадський сектор і нам порекомендували, він такий фаховий спеціаліст в фаховому вправі. Виборчому праву. Комітету виборців України. Я би хотів просто відмітити, там ситуація, повністю поділяю слова, там трошки конкретики, да, по Пашиним словам. Там є 15 членів, які має вносити президент, але за традицією 15 членів, вони подаються всіми парламентськими фракціями і групами пропорційно. І от останнє подання, яке було, там були подання лише Народного фронту, кандидати від Народного фронту, БПП та Самопомочі. Тобто були проігноровані подання від Опоблоку, від Волі народу, від Відродження, Батьківщини та Радикальної партії Ляшка. Тобто фактично, наскільки я розумію, що вони своїх кандидатів надали,
Президент просто має зробити нове подання з використанням і внести всіх. Тобто там немає дискусії, це просто процедура. Ми використовуємо той метод. Всі парламентські фракції, тобто великі групи, вони мають делегувати кандидатів, і президент їх має внести, і потім ми маємо затвердити. А не так, що там квота якась президента чи немає квоти. Там лише квоти парламентських фракцій та груп. Пане Юрію, а ви як думаєте? Ну, процедура лише, я розумію, процедура, але от в червні, здається, Михайло Кандовський вже четвертий рік почне поза свого ліміту, поза повноваженнями виконувати свої повноваження. Наскільки ще років ця процедура може затягнутися? Вам слово. Я думаю, що в цьому зацікавлений президент, щоб такий сам став зберігався. І коли ви звертаєтесь там до мого колеги і говорите, що ж Верховна Рада нічого не робить, хочу вам нагадати, що найбільша фракція в Верховній Раді – це якраз фракція Петра Порошенка, фракція президента. І президент, з одного боку, намагається виступати тим, хто ніби хоче, але Верховна Рада не хоче. З іншого боку, як керівник де-факто цієї найбільшої фракції блоку Петра Порошенка, він нічого не робить для того, щоб Верховна Рада рухалась вперед. Тому, насправді, це така гра, яка вигідна президенту. Йому вигідно, щоб ці люди, охендовські компанії, які де юре вже нелегітимні, але ще за Конституцією повинні здійснити свої повноваження, поки нових не оберуть, щоб вони залишалися, тому що вони абсолютно кишенькові. І його повністю влаштовує такий стан справ, навіть якщо країна запливе в якісь там позачергові, наприклад, вибори. Тому що він дійсно, президент хоче активно це зробити, то жодних немає проблем активізувати цей процес в Верховній Раді для того, щоб не перекидати звинувачення на Верховну Раду. Дякую, пане Юрію. І останнє, як юрист, скажіть, будь ласка, ваше от перечуття, чим закінчиться справа НБУ проти Охендовського і підписи «Амбарна книга отримання там грошей від партії регіону»? НАБУ, перепрошую. Знаєте, НАБУ. Ви знаєте, це є кримінальне провадження, є таємниця кримінального провадження. Важко аналізувати чи давати якусь оцінку тому, що є сьогодні закрито. Якщо детективи чи прокурори станом на сьогодні з відкритих джерел повідомляють, що вони там зробили якісь експертизи, і що ці експертизи є об'єктивні, вони підтверджують цей підпис Охендовського, то це означає, що теоретично вони мали б мати можливість довести це до кінця. Але дуже сильно в цьому сумніваюся, враховуючи ту лояльність, яку Охендовський сьогодні проявляє до президента і ту всю історію навколо відносин президента Охендовського. Тому я думаю, що дадуть можливість Охендовському спокійно вийти з-під цього кримінального провадження. Це моя така думка. Життя покаже. Дякую. Юрій Дерев'янко, нардеп позафракційний, партія «Воля», Павло.